На полігоні Олешківські Піски в Херсонській області почалася сухопутна компонента навчань. Тривають міжнародні маневри «Сібріс-2021». Ці маневри будуть наймасштабнішими за всю історію проведення, повідомляють в Міністерстві оборони України. В них візьмуть участь 30 кораблів, до 40 літаків та вертольотів, близько 3000 військовослужбовців та десятки одиниць техніки. Учасники «Сібріс» продемонструють, що міжнародні води Чорного моря доступні для будь-якого судна будь-якої країни світу. Зазначу, цього року навчання проходять з 28 червня до 10 липня в Одесі, Очакові, Надністровському лимані, Кінбурзькій косі, островах Змійний, Первомайський та інших куточках південного регіону. Іноді подивитися на маневри можна навіть з Чкалевського пляжу.